252 аукціонів з оренди та продажу сільськогосподарських земель. Одеський регіон посів перше місце в рейтингу за кількістю оголошених земельних аукціонів в Україні та увійшов у п'ятірку за вартістю цих торгів. Загалом дохід сягнув 4 мільйонів 600 тисяч гривень. Площа земельних лотів становить 1787 гектарів. Частіше ініціаторами продажу землі ставали органи місцевого самоврядування а до торгів висували землі сільськогосподарського призначення у системі «Прозоро» таких аукціонів – близько 70%.